Перше, треба с'їбатися трошки вправо. Друге, добре, або йди нахер. Третє, пішли, заробили. Ти, щоб 100 тисяч в рік заробляти, треба серйозні книжки брати. Ти куди, Андрюх? На мойку їдеш чи куди? Траковий бізнес швидко може вивести людей на інший рівень. В траковому бізнесі $1 мільйон обороту – це ніщо. Це там 4 траки їздять, це $1 мільйон. Воно важко, воно напряжно, треба буде трошки посидіти, трошки повчити правила дорожнього руху. Це дуже популярна робота. Є свої там нюансики. Як мінімум, з того моменту я влюбився. І це який там туманчик. В будинках отакий туман зробився, і деякі будинки в хмарах сидять. Досить круто. Досить круто. Які поради ви можете дати тим, хто тільки планує почати свій шлях у траковому бізнесі в США? Перше, порада така, підіть попрацюйте компанійським водієм, це обов'язкова штука. В ніякому разі не купуйте зразу трак, бо це, напевно, вам піде трохи на шкоду. Ви заходите в цей бізнес, підіть в компанію, там наробіть ділов, навчіться їздити, може зламаєте той трак, насправді так воно відбувається, а потім вже, якщо ви хочете, купуйте свій трак. Друге, слухайте кожне слово, що вам говорять в офісі. Просто слідкуйте за всіма інструкціями. Це одне з найважливішого. Якщо ви будете робити те, що вам говорять з офісу, у вас буде все добре. Щось не знаєте, краще перепитайте 100 разів, задовбіть тих диспетчерів, тих офісних працівників, але краще, щоб у вас все було чітко, ніж то, що ви там забули перепитати, вирішили, що і так то знаєте. Через це ви можете попасти там на якісь violation, неприємності, я би так сказав. Третє. Навчіться, не то що навчіться, паркуйтеся уважно. Не бачите, не впевнені. Вийдіть з траку, подивіться краще, попросіть когось, щоб подивився, чи все нормально. Знаєте, як в тому анекдоті. Давай. Ой, блядь, іди подивись, що ти зробив. Яка там наступна порада? Купіть Garmin GPS. Без нього це ніяк. Ви просто заїдете під міст своїми Google Map'ами на телефоні. Якщо ви думаєте, що Google Map це класна штука, що б там не писало, які би ви там фігурації не виставляли, ви заїдете під міст. Я вам це гарантую, рано чи пізно, майже з усіма таке було, і з вами теж таке буде. І так, починається робочий тиждень. Ось водій. Зараз у нас виїжджає 131-й, 102-й, 134-й виїжджає в середу або четвер, 121-й трачок їде зараз на ШАП, водій буде віддихати, він десь 2 місяці катався і зараз їде відпочивати в Флориду, бо він з Флориди. Класний воділа, ми його дуже сильно любимо. Так що трачки забиті водіями. Ми щасливі. Цього коня ми зремонтували повністю. Це наш другий трак компанії, другий трак. Пам'ятаю часи, коли він тиждень нам приносив чуть не по $10 тисяч. Ми його ще в далекому 19-му році, кажу 21-му, десь за 80 тисяч, по-моєму, купили. Подивимося, колеса взагалі шикарні, лінії вроді також нормальні. Що ще? Сайни, бачите, ще навіть старі сайни на ньому. Ти куди, Андрюх? На мойку їдеш чи куди? Ні, їду. Що проводити? Що, знов? Ну, будуть різати. Ага. Хочеш не прямо. Дивіться, який гарний. Чистенький, помитий. Та й зараз всередині такий буде. Така ситуація. Сьогодні, до речі, працюю в офісі сам. Віталіка нема. Надіюсь, ви це вставите. Віталік, я за тобою скучаю в офісі, приходи. До речі, у мене ліз в даунтауні вже почався з 15 числа.
І зараз тільки треба то переїхати і кайфувати. Даунтаун переїхати. Це була моя мрія. Я приїхав колись 10 років назад в Чикаго. Ми так поселилися до мого знайомого. І ми поселились там на перехресті Сісеро і Белмонт. Там далеко, не багатоповерхівки, там звичайний Чикаго. А коли я їхав в Чикаго, у мене були думки, що то всюди багатоповерхівки. Мій знайомий, хороший Андрій, каже: поїхали в даунтаун, я тобі покажу Чикаго. Ми приїжджаємо на метро, підземеллі, то метро було, ми так виходимо на вулицю, і я просто був в шоці від того, які це будинки великі, тому що я ніде не був до того, і це був для мене перший мегаполіс, в якому я побував, Чикаго. З того моменту я влюбився в то місто. І коли ми тоді гуляли 10 років назад, я ще тоді говорив, була моя тьотя, я ще їй тоді казав, я колись сюди переїду. Я колись сюди переїду, от мрії збуваються. Ну, пожарка їде ззаді, зараз буде, напевно, нас всіх обганяти. Треба сісти трошки вправо. Хоп, і поїхало. Тут дуже адекватно ставляться до пожарних машин, їх об'їжджають, щоб все було добре, щоб вони могли проїхати тебе пошвидше, доїхати до точки, тому що це реально серйозна штука. Наступне, коли ви починаєте шукати компанії, знаходіть правильні компанії. Дивіться, хто бере без досвіду, хто може вчити, дивіться якісь рев'ю на гуглах. Питайтеся в інших водіїв, чи працював в тій компанії, чи не працював. Дуже важливо, щоб ви не пішли в якусь неблагополучну компанію, де вас обмануть, і у вас вже буде такий початковий поганий досвід, як воно працювати в тракових компаніях, потім втрачається довіра до людей. Вам таке не потрібно. Довіряйте диспетчеру. Диспетчер – це буде одна з головних людей, яка буде вам давати роботу насправді. Це дуже важливо, щоб бути на одній хвилі з диспетчером. Якщо ви його в перший день обматюкаєте, бо він там вам не перезвонив за 3 хвилини, а за 10 хвилин, майте якусь повагу до диспетчерів, розумійте їх, слухайте їх. Не думайте ніколи, що диспетчер сидить і нічого не робить. Він в офісі, а ви на дорозі, йому легко, вам важко. Це не так. І ви не знаєте роботи диспетчера і не придумуйте собі, що це все дуже легко. Коли ви приїжджаєте на якийсь поганий пікап, там, де дуже важко запаркуватися, чи якесь вузьке місце, не думайте, що диспетчер вас туди відіслав, бо тому що йому хочеться, щоб ви страдали. Адресу ніхто з брокерів не каже. Поки ви ці адреса почнете питати, ніхто вам цей вантаж не дасть. Тому не думайте, що диспетчер вас загнав в сраку, в важке місце, бо тому що він вас не любить. Ні, і це не тому, що він поганий, це не тому, що він так хоче, це тому, що брокера не дають інформацію перед тим, як ви візьмете груз. Вони дають штат, місто, все. Слідкуйте за знаками. Коли ви повертаєте, з'їжджаєте з хайвею, на рампі пише 35 миль, їдьте 30 миль. Пише 45, їдьте 40, не їдьте 60. Тому що величезніший шанс, що ви перевернетеся. Коли люди приїжджають в США, класно починати працювати на траках. От ваша перша думка, що вам приходить в голову? Як ви думаєте, чому люди взагалі йдуть на траки? Це ж їздиш не біля сім'ї, все дуже погано, на дорозі, небезпечно, завжди ризикуєш своїм життям. Все дуже просто, гроші. Ти починаєш заробляти офігенніші гроші. По-перше, дивіться, ти приїжджаєш сюди, перше, що тобі треба, це здати на CDL. Окей, тут інвестиція в тебе буде там до $10 тисяч, щоб здати на CDL. Окей, воно важко, воно напряжно, треба буде трошки посидіти, трошки повчити правила дорожнього руху, здати на той CDL, навчитися їздити на трасі. Ну, потратиш ти в гіршому випадку 2 місяці свого життя, щоб потім заробляти як мінімум $2000 щотижнево. Тобто $8 тисяч в США в місяць ти можеш заробляти після 2 місяців навчання і здачі. Хіба це не шикарно? Якщо у тебе немає мови, немає ніяких скілів, ти не хочеш працювати сильно фізично, де ти зараз зможеш заробляти такі гроші? В IT підеш? Ну, щоб в IT заробляти 8, 10, це, мені здається, треба сильно попахати, щоб 100 тисяч в рік заробляти. Треба рік відучитися мінімум, там треба пройти безліч різних курсів. Де ще можна гроші заробляти? Бухгалтером?
Бухгалтером можна заробляти. Треба, знати мову, треба знати закони, треба вчитися, здавати ліцензії, там не на CDL вчитися, там не тести повчити і здати, там, треба серйозні книжки брати. Лікар, та це щось таке на грані нереального, щоб тут вивчитись. Якусь офісну роботу знайдеш без проблем, будуть тобі платити $500. А на трачки, якщо ти взагалі не геть дурний, то ти можеш заробляти там від 8 до 12 тисяч, все залежно від тебе, як ти будеш їздити, як ти хочеш працювати, все просто залежно від тебе. Told me that I was crazy till I pulled up on your man and you look like Що, приїхали з Вадимом дивитися? На новий building Load and Go? Ну, потенційно новий, непонятно, чи буде він тут, чи не буде. Ситуація у нас прикольна, розвиваємося, будемо купувати шап, скоріш за все. Уже ніби в процесі покупки. Починається все з того, ти їдеш дивитися на той шап. Ти бачиш той шап, тобі він подобається, є ціна, за яку продають той шап, і ти йдеш до продавця і кажеш, мені подобається шап. Виглядає з середини, підлога з підігрівом, так? Та повністю на цьому на всій території. Вона, наприклад, коштує там 3 мільйони, ти кажеш, але я би хотів купити ось цей шап за 2,5 там, або 2,2 мільйони. І вже продавець каже, типу, добре, або йди нахер. Ну ось ми зійшлися з продавцем на ціні, він уже підписав, ніби, що він не прувнув наш офер. Тут паркінг мав би бути, так? Як мінімум. Бетонні брили, я би ці нахер звідси позабирав. Я думаю, що за фрі забрати, я думаю. То ми ще толкнемо це, ми не будемо за фрі віддавати. То зараз ми будемо швиденько брати якогось адвоката, який буде цей контракт складати. Якщо ми беремо свого адвоката, він буде нам складати контракт в нашу користь. Якщо він бере свого, він буде складати його в свою користь, а наш буде вже його перевіряти і щось там робити, підписувати, міняти і так далі. Паркан по кругу території. Блін, це вже великий плюс, якщо чесно. З ключом доступу, ось ця територія теж ще 9 акрів на продажу. Аж до тих, до тої лінії задньої. Блін, є куди розширятися. Тому зараз етап адвокатів, а після того буде вже етап банків. Паралельно, коли ви вже працюєте з адвокатами, ви повинні вже і працювати з банками. Тобто ви вже повинні мати якісь фінанси. Чувак готовий трохи торгуватися. Ну це типу суто шап, мені здається. Це тут офісу не буде з цього. Скільки скверфіт, не знаєш? 13 тисяч. 13 тисяч. Ну, ми в рент думали 10 брати, а це 13. Ну, блін, це досить здорова штука. На всю територію податки маєш за 23 тисячі забрати. Фінанси ми вже плюс-мінус маємо. Ми говорили там з деякими банками, вони були готові нам дати гроші. Подивимося, що з того вийде. Скоріше за все, що нарешті буде працювати мій тато в нас. Це буде взагалі кайф, тому що на шапі я буду розуміти, що не буде ніякого розп'яйства. Якщо хтось буде постійно там дивитися за ними, це вже набагато краще. Такий план на ближайше майбутнє. Подивимося, як воно буде насправді. Чи є це популярною роботою? Траки, я би сказав, серед наших людей це досить популярне. Чому? Ну тому що тут може бути розвиток. Тому що тут ти спочатку їздиш як компанійський водій, працюєш як компанійський водій, заробляєш непогано до 10 тисяч доларів в місяць, може й більше. Потім в тебе є перспектива розвитку купити свій власний трак. Ти можеш їздити на своєму власному траці, ти вже бачиш трохи іншу кухню в цьому бізнесі, ти починаєш заробляти потенційно ще більше грошей в місяць, що є дуже класно, і ти від того кайфуєш. Ти можеш їздити менше, а заробляти так само. Або їздити більше і заробляти ще більше. Тобто є свої там нюансики, звичайно, але мені здається, що овнером теж дуже круто бути. Яка перспектива розвитку овнера? Ти можеш докупити другий трак, посадити туди водія, і в тебе вже дві фури, 2 машини, 2 трачка, як то правильно ще сказати. І що, не розвиток? Та розвиток капець. Сказати, чи популярна робота? Дуже популярна. Чи є там багато плюсів? Є дуже багато плюсів. Чи є там багато мінусів? Є багато мінусів. Особливо для тих людей, у кого маленькі діти, сім'ї. Це дуже сильно важливо, тому що люди потенційно не будуть бачити своїх дітей, як вони ростуть через гроші. Чи ви готові платити таку ціну, чи ви готові заробляти і більше і платити таку ціну, що ви не будете бачити своїх дітей, це вже вибір за вами. Ще раз вернемося до питання, чи є траковий бізнес популярний серед наших людей. Так, це дуже популярна робота. Більшість людей, кого я знаю, майже всі в траковому бізнесі. Чи це у мене таке оточення, чи так склалося, не знаю. Але більшість людей в траковому бізнесі. Чому?
тому що там не треба мати багато знань і можна заробляти великі гроші. Пішли, заробили бабок і перекваліфікувалися туди, куди вам треба. Я думаю, це може бути досить круто. I don't really ask for much.